Дорога Чернігівська громада, настав час вибору. Я як голова обласної ради, враховуючи ту політичну ситуацію, яка склалася в Україні і, зокрема, на Чернігівщині, як легітимно обраний голова, взяв на себе повну відповідальність за долю Чернігівщини і долю України. За долю суверенітету, цілісності, життя і життєзабезпечення території. Саме тому вчора мною було прийнято рішення, як головою обласної ради, у відсутності легітимно призначеного голови обласної державної адміністрації, від імені і діючи у законний спосіб, наданий мені Конституцією і законами України, делегованими повноваженнями депутатів всіх рівнів обласної, районних, сільських рад, а саме головне, 5 статтею Конституції України, де вищою органом влади є народ. Тобто ви українці, ви чернігівці, ви Майдан, і ви делегували мені ці повноваження. І тому, спираючись на ці норми, я беру повну відповідальність на себе як голову обласної ради. А саме тому вчора ввечері мною було прийнято рішення створення координаційного оперативного штабу області. Я всю ніч знаходився в обласній раді. І саме тому я почав інформувати центральні органи влади, виконуючого обов'язки президента України, голову Верховної Ради України Олександра Валентиновича Турчинова про ситуацію в області. І в цей день, в неділю, я хочу звернутися до вас всіх. Настав час боронити українську землю. Настав час нам забути про партійні чвари. Нам треба забути, до яких конфесій ми відносимось. Нам треба забути, хто на якій мові говорить. Ми всі українці. Я закликаю всіх до єднання. До єднання навколо координаційного обласного штабу. І якщо буде потрібно, стати всім і бородити цілісність, незалежність нашої святої української землі, то ми повинні бути готові до цього. Так, Майдан! А саме тому я прошу всіх бути мужніми, сильними, єдиними і організованими. Я прошу, щоб не було паніки, був спокій і була контрольована ситуація. В разі введення військового стану, бо ми зараз знаходимося в ситуації посиленого військового режиму і підготовки всіх необхідних заходів до мобілізації, я закликаю всіх бути організованими і не сіяти жодної паніки. Саме тому мною була направлена директива виконуючому обов'язки президента. Я все буду доповідати громаді і Майдану, враховуючи складну суспільно-політичну ситуацію, як голова Чернігівської обласної ради доповідаю, станом на 12 годину ранку 2 березня 2014 року ситуація в області є складною, але керованою. Всі системи життєзабезпечення області функціонують у стабільному та звичайному режимі. Прошу вас всіх підтримувати життєзабезпечення і функціонування всіх систем. Налагоджено мною, як головою обласної ради, зв'язок з усіма головами всіх районних, міськими головами та відпрацьована координація спільних дій щодо стабільної ситуації в області. Чернігівщина є прикордонною областю з Російською Федерацією та Республікою Білорусь.
Доповідаю, на державному кордоні на 12-ту годину з Російською Федерацією та Республікою Білорусь в межах території Чернігівської області ситуація є стабільна і контролюється державними прикордонниками. Охорона державного кордону, робота пунктів пропуску, які знаходяться на території Чернігівщини, здійснюється в посиленому режимі категорії номер 1. В умовах підвищеної бойової готовності, в якій знаходиться територія, координую свою діяльність як голова обласної ради, несу повну відповідальність в умовах бойової готовності з керівниками підрозділами всіх збройних сил, які знаходяться на території області. Координую дії з Чернігівським обласним військовим комісаріатом, який переведено на функціонування в умовах особливого режиму. Проводиться збір особового складу військоматів. Приступили до виконання функціональних завдань відповідно до директив Міністерства оборони щодо проведення 10-денних навчальних зборів особового складу. Я координую спільні дії з управлінням Служби безпеки області, підрозділи якого працюють в режимі підвищеної готовності та здійснюють заходи щодо мобілізації особового складу. На жаль, я прийшов на цю посаду зовсім недавно, але в мене є фізичні сили, в мене є військова підготовка і, на велике щастя, є найвища категорія доступів до секретної і іншої інформації і вищих допусків, оскільки служив в ракетних військах стратегічного призначення і ніс бойове чергування. Тому я повністю беру на себе відповідальність координації штабу регіонального у відсутності губернатора, який має виключне право очолювати комітет і штаб координації дій. В області не призначено голову обласної державної адміністрації, начальника управління Міністерства внутрішніх справ і прокурора області. Враховуючи складність ситуації, прошу вас, шановний виконуючий президента, обов'язки президента, прискорити призначення голови обласної державної адміністрації, керівників правоохоронних органів, які за фахом та здібностями будуть відповідати вимогам сучасного моменту та будуть підтримані чернігівцями, Майданом і народом. Дорога громада, мною тільки що підписане розпорядження про створення оперативного штабу по координації спільних дій щодо забезпечення стабільної ситуації в Чернігівській області. З метою недопущення дестабілізації суспільно-політичної та економічної ситуації в області, враховуючи надзвичайно складні процеси, які відбуваються в Криму та південно-східному регіоні України, відповідно до статті 9 Закону України про основи національної безпеки України, керуючись частиною 7 статті 55 Закону України про місцеве самоврядування, на яку я спираюся в своєму розпорядженні, я прийняв наступне рішення і хочу отримати підтримку українського Чернігівського Майдану. Пункт номер 1. Негайно створити оперативний штаб по координації спільних дій щодо забезпечення стабільної ситуації в Чернігівській області у складі згідно додатком, який додається до того розпорядження. Контроль за виконанням цього розпорядження і повну відповідальність залишаю за собою. Голова обласної ради Микола Звірєв.